мріємо якнайшвидше вишити перемогу і щоб вона якомога швидше настала. Вишиті кордони, мапи України на полотні розміру 1,5 на 2,5 метри показує працівниця бібліотеки та авторка ідеї Надія Яблонська. Ці кордони України, ось повністю, це ми з Євгенією вишивали протягом 2 тижнів, так? А учасники, котрі доєднуються, то вони вишивають вже кордони областей. Кордон Рівненської області вишиває ужгородка Ганна Гайдук. То вирішила долучитися, так як вишивкою займаюся дуже давно. Це генетичний, як казати, наш код. Це наше майбутнє і наша історія. І вирішила долучитися, донести якусь частинку теж. Укласти у мапу України. Вишиваючи зараз, я думаю про перемогу, тому що так як в мене син загинув, і багато синів, які зараз загинули, і хочеться, щоб це було не дарма, щоб їх пам'ятали, якою ціною досталася нам ця перемога. І хочу укласти частиночку теж у цю перемогу. Долучилася до акції «Вишиваємо перемогу» вимушена переселенка з Києва Олеся Турчин. Вона вишиває кордони Луганської та Харківської областей. Взяла 3 схеми, щоб і Луганськ. Поки не вишив Луганськ, не піду. Так як Луганськ, Харків зараз відвоюють, вирішила цей клаптик вишити. Ну і щоб Україна була ціла. Схеми, за якими вишивають мапи України, показує працівниця бібліотеки Надія Яблонська. Розповідає, що акцію «Вишиваємо перемогу» приурочили до Всесвітнього дня вишиванки. Побачила рекламу, що цього року День вишиванки буде проходити під гаслом «Вишиваємо перемогу». Я ідею поділилася з колегою Євгенією Напудою, і Женя каже, може вишиємо карту України. Тоді я почала шукати схеми в інтернеті, знайшла таку от схему, роздрукувала її. І ми розпочали десь на початку травня. Я почала з заходу, вона пішла з півночі, і ми з нею зустрілися в Криму. От, і зараз всі охочі вишивають самі кордони уже наших областей. Ми розуміємо, що сьогодні всі охочі не зможуть вишити, тому що місця бракує, і одночасно можуть працювати 2 майстрині. Тому ми будемо на сторінці нашої бібліотеки оголошувати вільні дні і години, коли кожен бажаючий зможе прийти і хоча б кілька хрестиків вишити і цим самим долучитися до вишивання нашої спільної символічної перемоги. За словами працівниці бібліотеки Євгенії Напуди, планують завершити вишивати мапу на полотні розміру 1,5 на 2,5 метри до Дня Незалежності України. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.